Двома ракетами по готелю в середмісті Харкова Росія вкотре вчинила терористичний акт проти цивільних. 13 осіб готелю зазнали поранень. Серед потерпілих – репортери з Туреччини, журналіст та фотокореспондент. Представники турецької агенції «Анадолу» перебували з відрядженням на Харківщині, аби зафіксувати воєнні злочини, що чинить Росія проти України. Якраз в цьому готелі, що розбомбили рашисти, і зупинилися репортери. Кажуть, дивом вижили. Ми – члени знімальної групи агентства «Анадолу». Знаходились в готелі «Парк Готель» в українському місті Харків. Близько 22:30 в результаті двох потужних вибухів готель був частково зруйнований. Виникла пожежа. Автомобіль нашої знімальної групи теж згорів. Вибухнули ще декілька автомобілів, що були припарковані біля готелю. Декілька людей в готелі отримали поранення. В цьому готелі, що 10 січня розбомбили російські окупанти, знімальна група турецької агенції зупинялася неодноразово. В цю криваву ніч кореспондент агентства отримав поранення. Іноземним журналістам у Харкові надали відповідну меддопомогу. Я відчув страшний вибух, слідом ще один. Полетіло скло. Уламками скла мені пошкодило руку. Я одразу вибіг на вулицю. Дуже злякався за свою колегу. Вона була в сусідньому номері. Це зухвала атака на звичайний готель. Ми завжди там зупинялися під час відряджень. Це майже середмістя. І ми не очікували, що росіяни можуть вдарити по ньому. Жодних військових там не було. Потерпілі репортери досі відходять від шоку, що вони пережили цієї ночі в Харкові під час ракетної атаки. Репортери поспілкували зі слідчими з власних джерел «Харківновини». Команда призупинила своє відрядження на Харківщині і вирушила до столиці на зустріч з послом. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн, Олексій Муравйов, «Харківновини».